Воїни АТО взялися за зброю на полігоні. Більше тисячі демобілізованих бійців на військових навчаннях. Резервісти 128-ї гірсько-піхотної бригади нині проходять навчання та бойове злагодження на полігоні. На даний момент нахожусь в резерві 128-ї бригади. Доводилось воювати раніше, воювали в списках. Ставили цієї бригади, попав на резерв. Рішив приїхати, побачити резервістів, товаришів, з ким був в боях. З четвертої хвилі хлопці по мобілізації, радий бачити, кращі з кращих повернулися. Будуть ділитися з нами навичками, які набули в зоні АТО. Резервісти – це бивші військовослужбовці, які мають бойовий досвід. Переважна більшість – це військовослужбовці нашої бригади, які в нас були від першої там по шосту хвилю мобілізації, які демобілізувалися, контрактники, які позвільнялися і стоять на обліку у військкоматі. А також присутні там з інших частин резервісти, приписані які до бригади. Вони – це просто як один із елементів проведення занять, зборів оперативного резерву. Для того, щоб вони відновили свої професійні навички, їм планується раз в рік, відповідно до закону, відповідно до порядку проходження служби в резерві, раз в рік вони проводяться такі от навчально-методичні збори, де вони просто опановують свою спеціальність, поновлюють свої навички, тобто підтверджують класні. Бійці відпрацьовують індивідуальну бойову підготовку та роботу в підрозділах. Ці чоловіки воювали протягом 2014, 2015 та 2016 років та пройшли найгарячіші точки Донбасу. Зокрема, брали участь в обороні Дебальцевого. За плечима ветеранів цієї бригади – найгарячіші точки АТО. Щастя – Станиця Луганська, Піски, Шахта Бутівка, передмістя Донецька та околиці Донецького аеропорту. Зараз вони знову у військових умовах на полігоні. Під Рівнем. Щодо умов на полігоні, кажуть, все за вищими стандартами. Це далеко не перший полігон, де я бував. Палатки достатньо неплохого рівня. Ми приїхали, палаточний городок був вже розбит. Буржуки стоять, палатки не дырявые, питання більш-менш, все нормально. Тобто, ну, якщо не забувати, то, що в країні війна, ну, і ми знаходимося дійсно на полігоні, то все хорошо. В нашій бригаді, по сравнению з остальними, українці десь лучше. Приємно, що віднеслися по-нормальному. І форму хорошу видали, і кормлять хорошо. Добре. Баня є, палатки є, столова є, годують нормально. Жалітись нема на що. Як для армії дуже смачно годують. Резервісти зізнаються, що після року мирного життя військові навички не забули. Навчання будуть проводитись в формі проведення занять бойового злагодження. Підрозділів ми завершили ротно-тактичні навчання, приступаємо до батальйонних, проводяться тренування зі штабами, ну, завершується все злагодженням бригади, тобто бригадами тактичними навчаннями. Розгортання бойової лінії, рух колони бойової техніки, вихід на бойові позиції, подолання водних перешкод, розгортання понтонної переправи та рух по ній – все це та інше зараз відпрацьовують резервісти. Відновлення боєздатності бригади проходить на полігоні в умовах, максимально наближених до бойових, кажуть військові, а тому наступний місяць хлопці проведуть на полігоні.